9:30 біля будівлі Миколаївської міської ради зібралися 40 працівників обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Олег Брусиловський – один з них. Розповідає, через відсутність зарплатні не знає, як годувати родину. У людей сім'ї, люди працюють, місто чекає тепла. Яке може бути тепло, коли люди голодні виходять на роботу і заклопотані, де позичити грошей? Голова профкому Тетяна Кістіна говорить, прийшли на сесію, аби просити у депутатів допомоги. Три місяці колектив не отримує зарплатні. Ми прийшли до депутатів на сесію просити допомоги, тому що опалювальний сезон на межі зриву. Люди йдуть, звільняються з підприємства. Запускати місто буде нікому. Якщо нам зараз депутати не виділять грошей, це буде дуже погана ситуація. О 9:55 люди заходять до зали. Ситуацію депутатам озвучив заступник директора обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Володимир Березницький. Підприємству 47 років. Такого стану, в якому зараз підприємство, не було ніколи. 6 місяців, 2 рази сплачена заробітна платня. Ви самі уявляєте, до чого це може призвести. Те, що стосується якогось страйкового характеру нашої акції, то я вам скажу, що навіть не треба страйкувати. Зараз на підприємстві 675 людей. Близько 300 людей – операторів котельні. Ми повинні прийняти протягом у найближчі 10 днів. Люди, які прийдуть на підприємство і, побачивши заборгованість по заробітній платні, 3 місяці, вони писатимуть заяву. Не будуть писати заяву. Депутатка Наталя Горбенко запропонувала виділити «Миколаївоблтеплоенерго» 11 700 000 гривень з департаменту енергоефективності. Підтримав колегу депутат Дмитро Січко. Я думаю, що ми повинні знайти вихід і проголосувати ці гроші. Зокрема, пані Горбенко, колега Горбенко запропонувала варіант, де знайти ці 11 мільйонів. І ще, я думаю, ми повинні знайти шляхом обговорення. І я думаю, що ми всі депутати, фракція «Самопоміч» окремо, відповідно, готові прийти на позачергову сесію і підтримати, відповідно, попередні розрахунки або попередній поданий проєкт. Більшість депутатів погодилися шукати шляхи вирішення проблеми. Наталя Горбенко запропонувала перенести обговорення земельних питань та скликати позачергову бюджетну комісію. Я пропоную розглянути підготовлені рішення. Вони ж опрацьовані. І сьогодні, після сесії, скликати бюджетну комісію. Тому що якщо ми будемо відкладати питання на завтра, на післязавтра, це буде нескінченно. Тобто питання виникло не сьогодні і не вчора. І бюджетною комісією воно вже обговорювалось. Протокол і рішення бюджетної комісії з даного питання є у наявності. Підтримав депутатів і міський голова Олександр Сенкевич. Було прийнято рішення скликати позачергову бюджетну комісію, на якій підрахувати кількість невикористаних грошей з різних департаментів. А наступного вівторка провести позачергове засідання сесії, під час якого прийняти остаточне рішення. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.